Ми віримо у майбутнє Твоє, Україно. Говорять сьогодні дорослі й малі, бо Ти в нас найкраща, бо Ти в нас єдина. Немає такої, як Ти, на землі. Січня 1919 року на Софійській площі біля пам'ятника гетьману Богдану Хмельницькому у присутності десятків тисяч киян, лідери Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки заявили про свій непохитний намір збудувати єдину соборну українську державу. В акті Злуки проголошувалося: «Однині воєдина вливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Республіка». І сьогодні ми з гордістю відзначаємо це велике державне свято. Шановні присутні, урочистості, присвячені Дню Соборності України та 99-й річниці проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки оголошуються відкритими. До слова запрошується міський голова Артем Юрійович Семенихін.
Непроста сьогодні дата. Насправді сьогодні є той День Незалежності, який ми маємо святкувати. А 24 серпня – це лише день відновлення незалежності нашої держави. Близько 75 років наша держава знаходилася під окупацією. Під окупацією Червоної Орди. Як ви думаєте, чи змогла би ця Червона Орда, яка йшла до нас з Москви, втриматися тут надовго, якщо б не було тут халуїв, які їм допомагали? Халуїв, які продавалися за шмат ковбаси, чи за хорошу, красиву посаду, що він буде керувати, що він там був п'яницею десь в селі, а тут йому дали рівкомом руководити. Чи затрималася би надовго ця влада? Ну, максимум на ніч. Ну, максимум на дві. Не довше. Самі винні. Мені зараз в Фейсбуці люди пишуть. Там один чоловік молодий, живе в Конотопі, пише: от у вас є штаб по прибиранню снігу. А де ж, коли ж буде штаб по ремонту доріг? Коли буде штаб по ремонту доріг? Я йому чесно, справедливо відповів. Тоді, коли ви вийдете зі своїх хат, відкидуєтеся від своїх смартфонів і комп'ютерів і запалите шини отут в центрі. От тоді з'явиться штаб по ремонту доріг. Ви знаєте, зараз багато обмусолюють, що Семенихін їздив відпочивати в Італію. Дуже багато. Можливо, зараз це не зовсім доречно. Я скажу, їзди в Італію, дійсно це правда. Але їзди на 3 дні на навчання. Ви знаєте, і кожен раз, коли в мене є можливість поїхати на навчання, я намагаюся туди все ж таки потрапити. Тому що коли бачиш, як живуть люди, розумієш, наскільки ми відстали і наскільки нам багато ще треба працювати. Мене не було 3 дні. 3 дні я був на навчанні. Решта зайняла дорога. Так я вам скажу, в якій країні я не був, це Угорщина, Словенія, Італія. На заправці виходиш, не треба вже знати англійську мову. Не треба знати італійську. Ні, не треба. Українську говорю. Розуміють. Бо там хто? А я от з Києва приїхала. О, ви з України? Да, з України. На заправці просто виходиш, українською з тобою говорить персонал заправки. Я говорив про те, що був на навчанні в Польщі перед цим, влітку. Теж бригада швидкої допомоги, українці, українською мовою говорять. От зараз я з Мариною Божок, ми їхали сюди, вона розказує, знайома її, яка з нами була на попередньому навчанні, теж поїхала в Польщу працювати. Ким? Перекладачем. Чого так? Чого всі тікають? Тому що книжок не дочиталися. Тому що багато хто з керівництва освіти нашої держави, я маю на увазі зараз від часів табачника і завершуючи зараз, тим, хто, можливо, комусь і на пенсію пора, засиділися і не роблять ту роботу, яку мають робити, а займаються політикою. Думають, що вони там краще за всіх розбираються. Ми не читаємо книжок, ми не знаємо власної історії. І тому ми не знаємо, як жити далі. А якщо б ми знали свою історію, ми б помилок, які були тоді, не повторювали б зараз. І мали б цілком нормально розвинути державу. І ці дні, оці дні, 22 січня, 29 події під Крутами, і так далі, протягом всього року. Не дарма ми їх відзначаємо, не дарма. Це як нагадування нам про те, що було колись. Спеціально для того, щоб не повторилося це в майбутньому. Не хочеться зараз говорити з сумом, адже сьогодні подія святкова. Я сподіваюся, після того, як зміниться теперішній склад, в тому числі Верховної Ради, День Незалежності буде все ж таки 22 січня, як він має бути, а 24 число, як, до речі, в наших побратимів прибалтів, 20-літня дата, це День відновлення незалежності. Тому, товариство, я хочу всім вам побажати, всім вам тут присутнім, а також всім неприсутнім тут, розібратися в собі в першу чергу. І розібратися в тому, що коїться в нашій державі, через призму історії. Тому що тільки коли ми поглянемо в минуле, ми зможемо зрозуміти, яке чекає нас майбутнє. І ми зможемо усвідомити, що ми маємо робити для того, щоб жити в нормальній країні і не думати, ну це зараз долар виріс, мабуть, треба в Польщу їхати, чи ще кудись. Я знаю, дуже багато вчителів поривається. До речі, так, проміж іншим, вчитель року 2016, який Порошенко особисто вручав нагороду, поїхала працювати за кордон. Ну і зовсім, проміж іншим, хочу сказати на завершення. Згадайте травень місяць 2014 року.
Не було тут казати хто, але були люди, які говорили: не голосуйте за Порошенка, не голосуйте. А зараз ми бачимо всі програму «Гроші», чи як там воно називається, програму розслідувань по Радіо Свобода, здається, чи «Голос Свободи», схеми, дійсно. За 7 днів наш президент витратив 500 тисяч доларів на те, щоб відпочити на острові. І ми про це мовчимо. Зато ми говоримо про Семенихіна, який 280 євро раз на півроку витрачає, щоб поїхати отримати навчання, отримати освіту. Товариство, давайте дивитися правді в очі. Давайте не забувати, що 22 число – це справжній День Незалежності. Отой славень, який зараз грав, це є справжній славень, це є, як кажуть, гімн. А та версія, яку зараз у нас затверджена в Конституції, це лише є обрубок. Обрубок, який прийняли на догоду Москві, на догоду ще якимось країнам, яким було неприємно чути, що Україна від Сану до Дону, а це правда, це наші історичні землі. Давайте будемо самі собою, давайте будемо українцями. Давайте любити цю землю. Тому що якщо не будемо ми її любити, нас ніхто не любитиме. Ми нікому не потрібні. Ми просто жива робоча сила, яка згине на чужині без роду, без племені. Чого б я дуже сильно не хотів, і точно не за це гинуть зараз хлопці, і не за це вони гинули раніше. Зараз дякую за увагу, всіх зі святом. Слава Україні! Звання почесний громадянин Конотопа посмертно присвоюється Несвідюку Валентину Миколаївичу, старшому лейтенанту 15-го окремого мотопіхотного батальйону 58-ї окремої мотопіхотної бригади, який загинув 7 листопада 2017 року в результаті мінометного обстрілу в районі селища Кримське на Луганщині. Шановні Ніна Андріївна, Микола Васильович, підійдіть, будь ласка. Давайте всі зробимо з вами так, щоб ця жертва оцього хлопця була недаремною. Я приблизно знаю ту ситуацію, як він загинув. Там є водокачка, і з тої території, приблизно з тої території, де він загинув, обстрілює наші підрозділи. І він знаходився в складі кількох хлопців, буквально кількох чоловік, які не побоялися піти туди і нанести удар по ворогам. Не побоялися. Хоча він міг сидіти вдома. Оцей хлопець, він був демобілізований ще до початку війни. Він мав хворобу. Але він, уявіть собі, ну, скажімо так, домовився, знаємо, як домовляється, домовився, щоб його знову взяли в армію. В нього молода дружина, в нього батьки, дитина. Він не побоявся. Я дуже вас прошу, щоб ця жертва не була даремна. Дякую. Велична і свята моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Навіки залишатиметься непорушною. І пам'ятаємо про ті незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності та державності України. Тож, пом'янемо в молитві незламних борців за свободу та незалежність нашої держави. До слова запрошується настоятель храму Різдва Христового Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату отець Павло. Христос охрестився у річці Йордані. Слава Україні! Дорога громада, шановні українці! Сьогодні дійсно ми хочемо відчути свято. Але, на жаль, чомусь у мене в душі цього свята нема. Нема його тому, що сьогодні йде війна. І, будучи там, я розумію одне, що тоді є свято, коли ті діти, батьки, чоловіки є своїми родинами. А поки їх немає з нами, доти для нас свято не існує, дорогі. Це просто вшанування тої події, яка сталася. Ми не повинні її забувати. І повинні якнайбільше про неї розказувати сьогодні нашому місту, нашим дітям у школі. Бо сьогодні не тільки ця згорстка людей повинна збиратися на вшанування цієї дати. Сьогодні повинно все місто стати і сказати: ми єдині. Ми хочемо бути єдиними. А єдиність тоді, дорогі, буде. Бо ніхто не каже, що саме і в 18-му році, і в 19-му була одна мета, що буде єдина держава Україна, коли буде єдина церква. І сьогодні ми повинні з цього починати. Ви від мене цих слів не чули 9 років в Конотопі. І може були б не чули і далі, якби я не поїхав на схід. І коли мене в Северодонецьку називають окупантом на своїй землі, то мені це дуже важко. Бо я не поїхав у Росію. Не поїхав до своїх побратимів-воїнів, для яких я сьогодні є духівником. І я запитався тих людей, які мене називають окупантом: а чому ви так мене називаєте? Бо я не тільки з воїнами спілкуюся, а з тим місцевим населенням. А вони кажуть, нас так навчають у храмі. Ми можемо махати руками, друзі. Можемо сміятися з цього. І це наша вся біда. Бо кажуть, Путін миротворець там. А наші війська хунта неправильні. І для мене це є біль. У храмі я цього не скажу. Бо Бога не можна ділити. І сьогодні чогось ми називаємо саме День Соборності. А кожен православний християнин, який читає символ вірою, це ж було в 3 столітті, де була єдина церква, де виразно сказано в єдину святу соборну апостольську церкву. І чомусь саме наші мужі узяли це слово не просто так. Соборна Україна. Бо вони бачать її дійсно соборною, нерозділеною. І прошу вас,
будьте єдині, не розділяйтеся. Бо всі хочуть нас розділити сьогодні. Я вірю в те, що так написано в Біблії, що повстане брат на брата, батько на сина, син на батька. Але це тоді настане, дорогі, коли ми відступили від світла. Кожний святкував з вами Йордан. Хто окунався, хто молився, хто споживав водичку. Але ніхто не задумувався, для чого це свято. Це свято, яке вказує нам, люди, які сиділи в темряві, побачили світло. Тобто прийшов Христос. І ми з вами з кожним святом повинні освітлюватися, не занурюватися в темряву. Тож хочеться знову ж таки в цей день побажати вам світла, позитиву, добра, любові, милосердя. І дійсно, молімося за наших воїнів, щоб вони усі щасливо повернулися до своїх родин. Я вірю, що той час настане і дуже скоро, дорогі. Бо Господь не може так довго допускати цього негативу. Але тоді це настане цей час, коли ми спільно будемо молитися. Хай Господь береже кожного з вас, і Боже благословіння буде з вашими родинами по всі дні життя вашого. Христос охрестився у річці Йордані. Слава Україні! Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісні святої свободи, усі мої сили і душу широку життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україна, моя батьківщина.
Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу щастя, дай Боже народу на многая літа. Благоденствене і мирне життя подай, Господи, рабам Твоїм тут присутнім і тим, і всім тим, що з поважної причини відсутні, воїнам і всім людям, які вболівають за добробут, незалежність держави нашої України, і збережи їх на многіє і благіє літа. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні! Всечесні отці, дорогі во Христі, браття і сестри українці, вітаємо вас з цим величним святом, День Соборності. День Соборності знову, дорогі, вказує нам на єдність, тож єднаємося, бо тільки в єдності наша сила і наша перемога. Боже благословіння з вами по всі дні життя вашого. Слава Україні! Сьогодні Україна, як ніколи раніше, потребує єдності і соборності всього українського народу. І справжню єдність народу у боротьбі за незалежність продемонстрували світові Україна 22 січня 1990 року, коли у розмаїтті синьо-жовтих знамен наші сучасники на згадку про проголошення акту Злуки поєднали живим ланцюгом від Києва до Львова схід і захід України. Тож сьогодні Конотопська громада на площі Миру, що має символічну назву, теж створила живий ланцюг в ім'я вільної, єдиної держави. Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця і піснями наповниться вся Україна, від щастя якому не буде кінця. Хай сонце сяє в нашій пісні, і світом котиться луна, ми в чомусь, може, трохи різні. Та Україна в нас одна. Сьогодні Україна переживає тяжкі часи. Часи, коли наші співвітчизники захищають на сході країну від ворога. І ми вдячні їм за цей патріотичний подвиг. Ми віримо, що територіальна цілісність нашої держави скріплена кров'ю мільйонів незламних борців навіки залишиться непорушною. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудови економічної, духовної, багатої, вільної і демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Тож давайте з'єднаємо свої руки як символ єдності, як символ незламності, як символ непоборності духу і нашої держави. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов. Яка ж здалась сьогодні днина, що хочеться співати пісень, моя соборна Україна знов зустрічає новий день. Шановне зібрання, урочистості з нагоди відзначення 99-ї річниці з Дня Соборності України оголошуються закритими.